Привіт! Приготуйте ось такий салат-кавун на святковий стіл, який стане його смачною прикрасою. Неймовірно ефектний має вигляд, дуже смачний. Це із тих салатів, які ніколи не залишаються, бо швидко з'їдаються. А готується, як завжди, усе просто та швидко. Лише 2 шари майонезу, тому доволі легкий та по-літньому свіжий. Першим шаром викладаю куряче філе, відварене або запечене. Однієї курячої грудки буде достатньо. Нарізала її кубиком невеликого розміру, трохи для пікантності, зверху чорного свіжемеленого перцю. Далі сітка із майонезу. Усі продукти викладаю у вигляді половини кавуна. Другим шаром натерті відварені 3 курячі яйця. Знову сітка майонезу. По зовнішньому краю викладаю нарізаний тонкою соломкою 1 свіжий огірок. Можна натерти його на терці крупного розміру. Як на мене, нарізка соломкою краще смакує. Вирішувати вам. А далі тертий твердий сир, приблизно 20-30 грамів. Завершальний шар 1-2 помідори, які теж порізала невеликого розміру кубиком. Усе прикрашаю шматочками маслин і можна подавати на стіл. Швидко та смачно. Надіюсь, ідея подачі святкового салату вам сподобалась. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!